Так виглядає браслет часів Київської Русі. Знахідку виявили на глибині 4 метри під час архітектурно-археологічних досліджень на території Меджибіжського замку, каже науковий співробітник Антон Барановський. Засипці чорним ґрунтом, в якому дуже багато було знайдено києво-руського матеріалу, в основному кераміки, було також знайдено мідний браслет, вірогідно також києво-руського часу. Він має на собі орнамент у вигляді невеличких кружочків. Зараз він потребує невеличкої очистки і реставрації. Саме він був знайдений, скоріш за все, в траншеї, яка була викопана під стіну палацу. Під час архітектурно-археологічних досліджень науковців натрапили на стіну, якої на жодних картах і планах досі не бачили, каже завідувач сектором археології заповідника Межибіж Віктор В'єтров. Під час розкопок цієї стіни і був знайдений браслет, додає археолог. Спочатку були знайдені поперечні кладки, які відставали від фасада приблизно на 2 метри. Спочатку одна, потім друга. Ми зрозуміли, що це така системна конструкція. І далі шурфуванням знайшли ще 7 таких кладок. За словами Віктора В'єтрова, стіна була схована під брусчаткою 18-19 століття. Ці кладки були зроблені для того, щоб додати стабільності фасадної стіні палацу. Обратний фасад південний закріплений контрфорсами. Тут такої можливості не було, тому для стабілізації фасаду були поставлені ці кладки, умовно кажучи, контрфорси, і закриті стіною, яка йде вздовж фасаду. Утворилась така ячеїста конструкція, яку засипали ґрунтом для того, щоб більш точно не сказати. Нам потрібно зсередини розкопати повністю одну ячейку, а потім розкопати так само цю стіну ззовні для того, щоб подивитися, які нашарування в нас тут є зовнішні частини. Но, скоріш за все, вона відноситься до 16-18 століття. Під час архітектурно-археологічних досліджень стіни також була знайдена велика кількість кераміки 16 століття, часів Київської Русі та кераміка, датована трипільською культурою. Це 3-5 століття до нашої ери, каже Віктор В'єтров. Знайдений браслет планують реставрувати та детально дослідити. Потім прикраса перейде до музейних фондів. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.